Привіт, друзі! Вітаю на каналі Грибний сезон. От сьогодні вже 21 травня 2024 року. Хороша сонячна сьогодні погода. Вчора вечором накрапав невеличкий дрібний дощ. Декілька днів перед цим теж був дрібний дощ вечорами. Ну і сьогодні я вирішив піти у ліс, подивитися, перевірити, що в нас зараз є із грибами, чи не появляються якісь їстівні гриби. Ну і хотілося б спробувати знайти білого. Хоча в моїй місцевості іще і зарано на білі, ще ніхто ніде не викладував, не хвалився білими грибами. Так, по факту, у високогір'ї Карпат, у низинах Карпат, так, вже багато є повідомлень, що знаходять білі гриби. Однак у моїй місцевості іще поки такого ніхто не хвалиться. Однак потепліло, зараз 25 градусів тепла на дворі. Ну і думаю, піду в ліс, подивлюся, може щось цікаве є в лісі. І дійсно, якби щось було цікаве, думаю, зробимо відео, покажемо людям, що і як зараз у Карпатах. І от, дійсно, перша знахідка є. Першим знайшов сьогодні не білого гриба, але все ж таки їстівного гриба. От, дивіться, друзі. Отака перша знахідка. Муримух сіро-рожевий. Їстівний гриб. Отже, друзі, бачите. Нагадую, 21 травня 2024 рік сьогодні. Уже є сіро-рожеві мухомори. Отже, Джері. Бачимо, зараз там бігає Джері. Джері, будь ти! Сьогодні теж пішов зо мною Джері на прогулянку. Джері. Ай ти. Привітайся з глядачами. Ну що ж, мухомора цього я поки що брати не буду. Хай він собі росте, він молоденький. А це в нам стимулює піти подивитися далі. Може ще щось цікаве в лісі є, хто знає. Азарту трохи додавала ця знахідка. Спробуємо піти далі. Включимо, якщо ще щось будуть якісь знахідки. Пішли, Джері, шукати далі. От, бачите, друзі, з'являються вже перші суниці. Дійсно, перші карпатські суниці вже почервоніли. Аж сам здивувався. Рано, дійсно рано, але при такій температурі, при такому теплі, це вже теж радує. Чи смачні? Друзі, смакота. Дуже смачні. О, і ще багато суниці. Ну, це ще не зовсім дозріла, але вже нехай. Ще декілька таких теплих днів. Взагалі, я так розумію, повинні піти більше грибів. Ще би трошки дощику, бо дощу зараз бракує. Не знаю, як у вас, у кожного у своїх регіонах, але в Карпатах у нас треба би дощику. Земля, бачите, пересохла, трошки потріскалася, навіть місцями є таке. От, бачите, суха земля. Ну, такі кринички ще зустрічаються. То у нас у Карпатах багато, де є джерела із водою питною. Що ж, шукаємо далі гриби. Може попадуться нам іще й білі. Або якісь інші цікаві грибочки знайдемо. Хто знає. Дивимось. А Джері хитрий.
перебіг, там сховався, сидить у тіні. Сидів тут у тіні і перебіг, от там він сидить. Із тіні в тінь. Жарко йому. Дійсно, зараз уже ближче до обіда. Зараз хвилі полонина, от бачите, яка тінь. Так, вдівся на легко. Думаю, далеко йти не буду. Просто піду перевірю, що зараз як є в лісі. Жарко, 25, вже може і більше градусів, то відчувається спека, справжня спека літня. Отже, друзі, перша знахідка у нас є. І чомусь так мені підказує, що якщо є сіро-рожевий мухомор, то можуть бути і інші їстівні гриби. То вже значить, що щось іще ми можемо знайти. Можливо, грибів ще не так масово є, але вже мають хоча б поодинокі десь якісь знаходитися. Так що при великому бажанню, трошки пошукаючи по схилах гір, можна щось знайти. І це вже радує, друзі. Так, зараз я йду схилом полонини. Тут люблять рости трав'яні, польові білі гриби. Одні з перших теж сюди не часто, але час від часу знаходив. Коли вони ростуть саме перші, то вони тут люблять бути на цьому схилі. Ну, так як грибник із вже із трошки стажем, мені відомі місця, куди вони ростуть і де на них треба звертати увагу, де шукати. А де їх можна просто так проходити і місця ті і не дивитися, навіть під ноги особливо. Тут треба дивитися. Ну, хто знає. Шукаємо далі. Поки що більше нічого такого цікавого нам не зустрілося, але дуже обрадувала знахідка сіро-рожевий мухомор. Значить, незабаром буде вже більше грибів. Головне, щоб був дощик. Синоптики ніби на завтра, на післязавтра нам обіцяють дощ. Але будемо бачити, як то буде. То тільки прогнози. Прогнози не на 100% збуваються. Побачимо. Так, а де Джері вже дівся? Джері! О, знов десь побіг. Напевно, буде білок. Або зайців десь сліда винюхає і бігає. Ну, далеко він не бігає від мене. Зазвичай десь так у районі, де він чує. І при потребі, коли його покликати, він повертається. Ну, але весна. І весною зараз єдина проблема, що буде при поверненні додому, нахапає багато кліщів по лісові, то факт. Ну, але то вже таке. То не без того. Добре, от такий мурашник. Великий мурашник. Тут теж, до речі, полюбляють рости білі гриби. Однак щось поки що саме в цьому місці теж поки нічого не бачимо. Але там іще багато є місць. Ідемо, шукаємо, дивимось. І може щось іще побачимо і знайдемо. І вам покажемо. Ящірка. Вона на сонечку гріється. Ми їй нічого не кажемо. І вона собі так спокійно завмерла. Щоб її ніхто не турбував. Ну, ящірок боятися не треба. У Карпатах отруйних немає ящірок, це точно. Отже, але турбувати звірів теж не варто. Що ж, нехай вона собі буде. Йдемо шукати далі гриби. О, друзі, вже такі цікаві квітки у нас вже розквітають. Природа просто неймовірна, друзі. Травень у Карпатах – то є краса. То є краса. А повітря яке, друзі, то просто не передати словами.
Все зараз розпускається, цвіте. І отой аромат смирикових пагонів молоденьких, ну, просто в повітрі відчувається, ну, просто неймовірно. То є краса. Ще сонечки. Якраз починають пристигати. Дуже смачні. Смакота. Тут теж люблять рости грибочки. Тому я прийшов на це місце. Подивимось. От єдине, що цього року у нас, покажемо, яка зараз ситуація із чорними ягодами. Осунички, бачите, вже починають, з'являються, є. А от чорні ягоди, ну, бачите, як бачите, поодинокі десь є. Але їх дуже-дуже мало. Друзі, цього року, бачите, де-не-де по ягідці. Ягід чорних, яфінів цього року буде в Карпатах у нас дуже мало. Були приморозки і то все, принаймні сюди по низинах понад село, все померзло в вершинах, гір, в полонинах. Ситуація може буде ліпша, поки не знаю. Ніби трошки буде краще, але ближче до села і з чорними ягодами цього року буде, ягід буде небагато вже. Що ж, дуже великий був хороший урожай чорних ягід того року. Дуже було багато ягід. Навіть старожили села не пам'ятають, щоб отакий урожай, коли був останній, не пам'ятають. Тому в порівнянні з попереднім роком, 2023, цей буде мало урожайний. Але суниці вже, друзі, от бачите, є суниці. Краса. Це є краса, от бачите. Дуже смачні. Ну, хоч суничок спробую. Наїмся трошки. Якщо білих грибів не знайдемо, то хоч щось. Бігає. Джері! Ну де ти бігав? Знову він гуляє біля нас неподалік. Зайшов я, друзі, у такий трошки лісок. Подивитися. Може тут щось цікаве попадеться нам. Ну, поки що особливо нічого не бачимо. Однак перевіримо. Можливо, якщо є вже сіро-рожевий мухомор, то є ймовірність, що можуть уже з'являтися не лише білі гриби, але і одні з перших у нас у той самий час, як сіро-рожевий мухомор з'являється, росте і підберезовик. А може бути і синяк. Отже, пробуємо шукати. Дивимося. Може десь іще щось знайдемо. Спів птахів зачаровує. Весна. Зараз птахи гніздяться, молодих пташенят вилуплюються і все співає. Природа, друзі, ожила. Такі зарослі зайшов. Ось така давна стежка, дорога сюди йде. От нею пройдемося. Подивимось у бік дороги, чи нема дачого. Хто знає.
краса. Не знаю, чи передає камера оті всі звуки, але ну, це просто аж душа радіє. Отакий звук, отакий спів птахів, тиша у лісі і аромат. Просто не передати словами, який тут аромат. Це краса. Щось із чимось. Далеко, друзі, ми сьогодні все ж таки у ліс іти не будемо. Сьогодні у нас такий більш розвідувальний такий похід. Недалеко від села, село Присліп. Для тих, хто ще не знає, де ми знаходимося, це Закарпатська область. Це село знаходиться на межі із Львівською і Франківською областями на території Закарпаття. Тобто в самому серці українських Карпат. Щоб ви зрозуміли, де це ми є. Село знаходиться на висоті орієнтовно 700 метрів над рівнем моря. Отже, я десь близько 100 метрів піднімаюся зараз над селом, над рівнем села, середнім рівнем села. І от сіро-рожевий мухомор сьогодні знайшли ми на такій висоті. Так що, друзі, для тих, хто дивиться нас уперше і додивився до цього моменту, цікавий наш такий контент про гриби із високогір'я українських Карпат, то можете підписатися на канал, поставити вподобайку, щоб у майбутньому попадався наш контент вам у рекомендації. Так, ідемо далі. Шукаємо далі. Ну що ж, друзі, на цьому наша сьогоднішня прогулянка буде завершуватися. Більше ми нічого особливо цікавого такого не знайшли. Так що усі істівні гриби, які ми сьогодні знайшли, ми показали. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і до наступних, друзі, зустрічей. А вони, надіюся, будуть більш результативними і більш цікавими. Так що, всім пока. Maybe.